Кожного дня Дмитро Трібой приходить у центр реабілітації військовослужбовців Next Step. Тут на нього чекає цілий комплекс вправ. Класно займатися, бігати, пригати, супер. Не віриться, що 3 роки тому цей чоловік почав заново вчитися говорити, рухатись і ходити. У 2017-му він проходив службу у лавах розвідників 2-го батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, коли в нього влучила куля ворожого снайпера. Лікарі ставили невтішні прогнози, проте своїм бажанням жити Дмитро здивував усіх. Неймовірну наполегливість чоловік проявив і під час реабілітації. Дмитро спершу, коли починав їздити до нас в центр, він взагалі з Білої церкви кожного дня добирався до нас на заняття. Самостійно, автобусом, метро, знову автобусом. Так само вперто і самовіддано Дмитро готувався до підкорення найвищої гори України – Говерли. Постійно, коли приходили якісь журналісти чи гості, Дмитро завжди згадував, що от його мрія – це піднятися на Говерла. І ми сказали, що ми твою мрію здійснимо. Дмитро прогресував як і в витривалості, так і в силових показниках, і ми розуміли, що він справиться з цим завданням. Тиждень тому воїн здійснив свою мрію. Діма, що ти скажеш, як твій підйом? Супер! Ветеран на досягнутому зупинятися не збирається і вже взяв собі за мету підкорити гори Грузії. Для цього готовий працювати вдвічі більше. Реабілітологи навіть жартують з невтомності Дмитра. То ми сміялися, що потрібно заборонити хлопцям озвучувати свої мрії в межах нашого центру. Але Дмитро щось не слухає, продовжує про Грузію говорити, не розуміє. Дмитро говорить, другий шанс на життя йому дала не лише власна наполегливість, а й реабілітація у центрі Next Step. Після травм тут відновилися вже більше 40 воїнів АТО. Працює Next Step на благодійних засадах. Черговий збір коштів для нього пройде 27 серпня в місті Києві на ВДНГ. На благодійному концерті за участю гуртів Sky та Kozak System. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».